Дніпропетровськ для мене – це моє рідне місто, у якому я бачу своє майбутнє з точки зору розвитку, можливо, у якійсь навчальній сфері. Ми, по-перше, стали більш згуртованими, тому що я бачу, як зараз працюють громадські організації, як взагалі люди спілкуються між собою. В нас є дуже велика кількість усіляких соціальних мереж, де ми всі там спілкуємося, щось, якісь новини, щось обговорюємо. І дуже-дуже люди стали такими дружніми, щось так. У нас є дуже велика проблема з дозвіллям молоді, тому що, ну, взагалі-то ми трошки обмежені у якомусь, може, розвитку. Взагалі у нас багато усіляких таких гуртків та клубів, молодіжних хабів і т.д., але дуже мало людей знають про це, тому потрібно робити якусь рекламу для того, щоб студенти дізнавалися про це і взагалі молодь про це дізнавалися, не тільки студенти. Взагалі для мене участь у фестивалі – це щось таке, може, з роду якогось зміни всесвіту, можливо, для мене. Тому що після того, як я побувала на академії, я побачила для себе трошки інший світ. Я побачила навіть Покровськ з іншої сторони, тому що коли я приїхала з академії, для мене усі ті люди, з якими я познайомилась, стали відкриттям і як ковток повітря нового. І дуже багато про що дізналася. Нові ідеї, імпульси, так. Робота якась мене захопила. Я познайомилася з нашою керівницею Валею, і вона мені розповіла про те, що у нас у місті можна займатися неформальною освітою. Вона мене притягла. Ну, не притягла, вона мені показала, де саме це можна займатися. І, ну, це дуже цікаво розвиватися саме так. Ой, я просто бажаю, щоб вже нарешті закінчилась війна і щоб ми були тим містом, яким ми є зараз. Містом, яке розвивається, процвітає. У нас дуже багато молоді, дуже багато активної молоді, працюючої і т.д.